Із хірургів у терапевти. Переформування відділень у київській 17-й лікарні призвело до розширення кваліфікації спеціалістів. Віталій Соколов у першій половині дня інфекціоніст, у другій – хірург. Звісно, докторам вузької спеціальності дуже складно стати на протяжении 3 місяців. Цей об'єм інформації у нас на сьогоднішній день освоєний, ми применяємо ці знання на практиці. Інфекційне відділення розгорнули на базі хірургічного. На сьогодні воно заповнено. А ось апарат комп'ютерної томографії навіть не завантажений. Паніки немає, записів на декілька місяців наперед теж. Тяжесть состояния не определяется данными компьютерной томографии. Тяжесть состояния определяется температурой и показателями насыщения крови кислородом. Лікар запевняє, знімки комп'ютерної томографії не обов'язкові. Тому Ганні з Житомира можна не хвилюватися. Коли захворіла, жінка записалась на КТ. Але через велику кількість людей знімок так і не зробила. Я не вставала 2 недели з кроваті взагалі. У мене була рвота, тошнота, я упала в обморок. Зараз Ганна хвилюється за маму, яка онкохвора. Как ее уберечь, сохранить? Есть ли какая-то методика? На це запитання відповів Віталій Соколов під час онлайн-конференції, яку провів фонд Рината Ахметова. Фактически в семье вам необходимо ходить в масках. Выделить этому человеку по возможности отдельную комнату для проживания. Чтобы этот человек имел отдельную посуду, отдельное белье, отдельную возможность самостоятельно первым в течение дня посещать ванную, посещать туалет. По 3 літри води не пити, антибіотики не приймати та бути пильними до свого здоров'я. Запитання були різні, але майже кожен хотів знати, коли організм людей адаптується до коронавірусу. Виявляється, потрібні клітини пам'яті. Цих клеток пам'яті, які ми могли отримати від своїх батьків, дідусів, бабусів, прабабусів і так далі, у нас немає. Проєкт «Запитай у лікаря» реалізується фондом Ріната Ахметова задля інформування людей під час небезпечної хвороби, що допоможе уникнути фатальних помилок. Життя людини – найбільша цінність. І дуже ризиковано під час епідемії користуватися недостовірною, неперевіреною інформацією. Адже це означає наражати на небезпеку себе або своїх близьких. Саме тому фонд в рамках програми «Рінат Ахметов. Порятунок життів» запустив серію онлайн-трансляцій з найкращих фахівцями МОЗу. Віталій Соколов вважає, що зацікавленість людей у детальному перебігу хвороби допомагає лікарям. Чим більше знає пацієнта собственном заболіванні, намного легше таких людей лічити. Вікторія Чистюхіна, Володимир Конопляк для телеканалу Донбас.